Олег Ляшко, Радикальна партія. Звістка про прийняття Сенатом та Сеймом Республіки Польща рішення, в якому подається викривлена, політично та юридично некоректна оцінка трагічної сторінки польсько-української історії, глибоко ранила нас саме серце. Я хотів би нагадати нашим сусідам, партнерам і союзникам полякам слова великого польського інтелектуала Єжи Гедройця, який писав: «Без незалежної України не може бути незалежної Польщі». Я сподіваюся, що нинішня польська влада завжди пам'ятатиме ці слова. Водночас я хотів би нагадати, що в українсько-польських стосунках є не лише трагічні сторінки. До речі, що стосується Другої світової війни, то саме в результаті змови московського імперіалізму з німецьким імперіалізмом найбільше постраждали українці, поляки. Ми більше 10 мільйонів життів віддали, щоб звільнити від коричневої чуми нашу рідну землю. Я хотів би нагадати, до речі, це промовистий факт, що саме сьогодні виповнюється 502 роки від часу відомої, однієї з найбільших тодішніх битв, битви під Оршею, де об'єднане військо під керівництвом великого князя Костянтина Острозького. У цьому війську були українці, поляки, литовці. Це об'єднане руське військо розбило московську орду, московського царя Василя III. До речі, Василь III тоді без оголошення війни вторгся у тодішнє Литовське князівство. Так от сьогодні московський Путін продовжує політику московського царя Василя III, а ми з вами маємо продовжувати політику великого князя Костянтина Острозького, об'єднавши зусилля спільно протистояти проти московської навали і перемагати цю орду. Дякую.